Уже півроку екіпаж цього танку наводить жах на окупантів. Коли ми працюємо з піхотою, то наша задача пройти першими, прочистити, скажімо так, путь від якоїсь техніки противника, а піхота вже ззаді йде, там висаджується десантна якась група та і зачищає все, що ми не доробили. Танкісти кажуть, для ворога в них є ціла низка подарунків. Осколково-фугасні по піхоті, кумулятивні по техніці, бронебійні по бетонних укріпленнях. Це все типи снарядів, які наші бійці використовують у бою. Хлопці дуже стараються, щоб кожен з цих боєприпасів потрапляв точно по ворожій цілі. Втім, росіяни іноді все ж намагаються огризатися. Найчастіше страждає пушка. Осколки пушку коцують. Трімплікси, прицел може бути, не знаю, траки. Багато чого. Зависить, куди попадуть. Бувало і так, що і антенну збивало. Буває, корективи вносять і погодні умови. Дощ впливає на нашу роботу, бо болото. Ми можемо і не доїхати. Буває в дощ і стрільба запрещена, бо може не долетіти снаряд, розірватися в воздусі. Та складнощі наших танкістів не зупиняють. Бійці наголошують, готові й далі бити ворога. Даяна Левченко, Анатолій Журавльов, Олена Гаврилюк. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.